И проводом пальчиком вырезни. Да. Давай-то, чтобы всех вышло сейчас вот такие конверты, я побачу, чтобы всех вышло. А хочешь мы дали рот? Добро? Лёва, Лёва, кладись сюда. Лёва, ложись сюда, я помогу. А я с вами. Теперь напополам. Вот так, все правильно. Теперь напополам. Вот так, все правильно. Теперь наши половинки открывай. Вот эту часть, серединку к этой линии. Вторая. И вторую точку. Да, и сюда. Хорошо, теперь наши конвертики открываем. Вот так открываем. Вот так. Так, открываем. Сверху должна быть открыта. Вот тут сверху вот наши ручки. Сверху. Вот так. Да, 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 вот так. Вот так. Все правильно. Лёва на другую сторону. Вот так. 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 Держи. Раскрыли, раскрыли, раскрыли. Все. Я готова делать. Все. Мне всіх тепер треба зробити прикуточку. Складайте банатки, все. У вас має бути три лінії. Так, у нас у всіх три лінії. Є? А тепер треба зробити ось такі трикутнички. Останнім, з останніх ось цих прямокутничків треба зробити ось так трикутнички. Раз, два, три. Ось так. Бачите? Так, чекай, зараз. Подивись, поки що на мій, я тобі зроблю, а потім ти сама спробуєш. Так, чудово. Дивись. Ось так, ось ти пальчик натискаєш і робиш трикутничок. Розуміла? Спробуй з цього боку. Давай, я тобі з одного боку зроблю. Дивись. Ось так, ось ти пальчик. Два будиночки. Бачите, два будиночки. Ні. Два будиночки. Чудово, дивіться наступний рух. Показує посередині. Прийшли до посуну. Перевертайте на інший бік його будиночками до столу. Так, будиночками до столу. Усі перевертаємо будиночками до столу. Будиночками до столу. Усі перевернули? А тепер дивіться, у вас тут на будиночках є лінії, скраєчку, бачите? По цих лініях треба до середини, до лінії, яка посередині, скласти. Ось так, дивіться. Ось тебе зараз ось так, складаєш ось так. Так, правильно. І з іншого боку зробити те ж саме. Так, правильно, але до цієї, щоб ось це діставало до цієї лінії, рівнесенько, бачиш, як у мене. І з іншого боку зробити те ж саме. Все, два. Чудово, тоді я вас вітаю, ми майже доробили, бо зараз ми з вами будемо робити ще дещо. Що?
Дивіться, один з квадратиків праворуч, з правого боку. Один з квадратиків загинаємо. Тільки з правого боку. Дивись, ось будиночок, робиш ось так. Дивись, ум, з правого боку. Ум, чекай. Ні-ні-ні, стій. Ось, дивись, дивись, ось тобі будиночок. Ось так. Я хочу вмісто класти. Ось так. І за цією, щоб мак вийшов, то треба будиночок. Так, правильно, чудово. Але можеш трішечки більше. Ось так. І з іншого боку, з цим трикутничком, треба зробити те ж саме. Мішав, так? Мішав? Ні, цей не чіпай. Бачиш, тебе тут ще лишилася папірка. Ось так переверни. Ось так перегорни і зроби ще один трикутничок. Так? Так, все правильно. О, тіпа, тіпа шави. Ось так складемо будинок, як його завертаєш. Так, дивись, а потім з іншого боку те ж саме. Ось так. Я сюди перегорну. Ага. Ту ж саму сторону, так? Так. Тільки один бік. Я нічого не поняла, Влад, допоможи. Помагаю. Так, в тебе є квадратик, правильно? Ну, ти все правильно зробила. А тепер з цього боку зроби те ж саме. Дивись. Дивись уважно. Чекай. Так, правильно. Але тільки з одного боку. З одного боку. З іншого боку не чіпаємо. Так? Так, все, в тебе все правильно. Давай я тобі допоможу. Лишилось. Готові? Давай найцікавіше, але найважче. Найцікавіше і найважче. Зараз треба зробити. Я не бачу. Ось таку штуку. Треба ось тут натиснути пальчиком. Ні, ти мені зробиш. Зараз натисну пальчиком. Кать, покажи собаку. О, то треба було в різні боки, бачиш?